творчій естафеті взяли участь 11 підліткових клубів, до яких згодом долучилися ще дві організації. Літературно-мистецький клуб «Крок» при Центрі інвалідів з порушенням опорно-рухового апарату та спілка інвалідів з дитинства «Передзвін». Діти виконували квіти, які на балконі ростуть, чи на підвіконнику, чи бачили в лісі, чи взагалі якісь в їхній виникли творчій уяві. Тут понад 100 творчих робіт. Частину робіт ми передаємо в заклади тимчасового перебування дітей. Кожна робота неповторна, пронизана теплом, випромінює фантазію, зворушує дитячою безпосередністю та наївною майстерністю. Саме такою виставкою ми хочемо, щоб кожна дитина відчула, що її робота, маленька чи велика, це є мистецтво, і воно варте уваги, тому що більше радості немає, чим бачити радість в дитячих очах. Маленькі художники із задоволенням поділилися своїми враженнями та задумами, які вони вклали в свої роботи. Я таку картину намалював, тому що я хотів дізнатися, як малюю, як створюються зірки. Цю роботу мені було не дуже тяжко робити, але вчителька дечому допомагала. Півроку колекція малюнків мандрувала від клубу до клубу, від одного дитячого серця до іншого, збільшуючись та розростаючись. Ви також маєте можливість ознайомитись із творчістю юних талантів, побачити квіти, які виливаються на аркуші паперу, із щирої дитячої душі. Адже виставка триватиме ще тиждень. Наталія Савчук, Діана Заколодяжна, Віталій Гудилко. Випуск новин.